Доброго дня, шановні друзі, колеги. Вітаю вас в Державному центрі кіберзахисту та протидії кіберзагрозам Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Мене звуть Худинцев Микола Миколайович. Я перший заступник керівника цього центру, який належить до сфери управління, є підрозділом Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Сьогодні дуже цікавий день. Сьогодні починає свою роботу інтернет-конференція «Актуальні проблеми інформаційної та кібербезпеки», яку організував наш науковий партнер Державний університет телекомунікацій України. Я вітаю усіх учасників цієї конференції з початком роботи. Сподіваюся на плідну співпрацю. Сподіваюся на те, що кожен з учасників, кожен з організаторів знайде у цій конференції якісь нові висновки для своєї роботи, якісь нові здобуття, нові методи, способи роботи, можливо, нових партнерів та колег по подальшому співробітництву у своїй галузі. Дозвольте два слова сказати про наш центр. Наш центр є фаховим підрозділом Державної служби, та його діяльність визначена законом України про основні засади забезпечення кібербезпеки України, який діє з травня цього року. Наш центр відповідає за кіберзахист держави та за діяльність національної урядової команди протидії комп'ютерним загрозам CERT-UA. Я сподіваюся, і ми разом з нашими колегами сподіваємося на те, що ця конференція буде лише першим кроком на путі, на шляху нашого співробітництва у цьому напрямку. Хочу ще зазначити, що з Державним університетом телекомунікації у Державного центру кіберзахисту, який я представляю, укладено вже договір про науково-технічне співробітництво, основними напрямами якого є саме питання інформаційної та кібербезпеки, а також кіберзахисту інформаційних ресурсів. Ще раз вітаю вас! Бажаю вам успіхів, вважаю, що ця конференція буде успішною, і вам всього найкращого. Здоров'я, щастя, успіхів. Шановні учасники конференції, вашій увазі пропонується доповідь на тему стримування у кіберпросторі. Події останніх років, інформаційні війни, кібератаки, які в повній мірі зачепили і нашу країну, демонструють необхідність пошуку ефективних механізмів захисту держави та її критичної інфраструктури. У цьому аспекті згадується досвід щодо недавнього минулого, коли ми жили у біполярному світі з двома ключовими гравцями. При цьому мирний стан підтримувався завдяки ефекту стримування сили. Як відомо, людина мислить аналогіями, і тому цілком резонно виникає питання – а чи можна перенести ідеї і механізми стримування на кіберпростір? Тема моєї доповіді стосується інформаційної безпеки держави. Матеріали доповіді вже частково доповідалися у 2016 році на конференції в Мадриді. В той же час, з урахуванням подій в Україні, за ці два роки були суттєво переглянуті. Під час доповіді мені хотілося б розглянути наступні питання. По-перше, загальна концепція стримування. Паралелі та відмінності між ядерним та кіберстримуванням, проблеми стримування в кіберпросторі, як забезпечувати стримування в кіберпросторі та стримування у міждоменних областях. Отже, якщо погортати тлумачний словник, то можна знайти таке визначення стримування. Процес або результат переконання кого-небудь з метою зміни його думки або відмови від досягнення поставленої мети. Таким чином, метою стримування є зміна кінцевого стану об'єкта або його відмова від досягнення поставленої мети. Стримування є ключовим елементом безпеки будь-якої моделі безпеки і протягом багатьох століть залишається потужним інструментом держави здійснювати її владу. Складовими частинами стримування є дві субмоделі – упередження та помсти. У першому випадку зловмисник повинен сприймати потенційні значні труднощі у досягненні своєї мети – матеріальні, фінансові, технологічні або соціальні через людське життя. У другому випадку стримування базується на страху від відповідних дій з боку жертви. Таким чином, стримування базується на трьох основних китах, до яких відносяться наявність засобів впливу, озброєння, ресурси, ну і таке, і тому подібне,
можливість реакції, розвідка, система контролю, управління, бажання реакції, внутрішні та зовнішні політичні ситуації. Стримування реалізується шляхом відповідного інформаційного впливу. Саме інформація про наявність у вас сил, можливостей і рішучості реалізувати ці можливості змусить противника змінити свої наміри або відмовитися від досягнення поставленої мети. У такому випадку виникає спокуса видати бажане за дійсне, і тому в цьому відношенні потрібно бути гранично обережним. У будь-якому випадку необхідно, щоб ваші заяви збігалися з вашими можливостями. Як уже зазначалося, існує деяка схожість між збройним, в тому числі ядерним, і кіберстримуванням. Але чи існує в дійсності така паралель? Давайте спробуємо відповісти на це питання. Перші згадки про проблему захисту кіберпростору з'явилися приблизно 15-20 років тому в офіційних доповідях Адміністрації Сполучених Штатів Америки після гучних скандалів, пов'язаних з втратою інформації різних силових структур. Надалі тональність різних заяв американських президентів та інших членів уряду тільки посилювалася. У 2013 році держсекретар Сполучених Штатів Америки Джон Керрі назвав кіберзброю еквівалентом ядерної зброї 21-го століття. Сьогодні вже практично не існує політика, лідера держави або представника бізнесу, який не звертався до теми кібербезпеки. Деякі з них пропонують побудувати модель загальної безпеки на ідеях стримування у кіберпросторі за аналогією з ядерним стримуванням у період холодної війни. Але давайте розглянемо так званий вихор ескалації війни. В цьому вихорі різним видам озброєння відповідають різні рівні руйнування. Чим більше рівень руйнування, тим більший вплив чиниться на противника. Звичайні озброєння мають рівень руйнування від мінімального до дуже високого, наприклад, у разі застосування високоточного озброєння великої потужності. При цьому рівень руйнувань практично завжди передбачуваний. Ядерна зброя має рівень руйнування від високого до найвищого. Рівень руйнувань передбачуваний, а самі озброєння досить добре контролюються. У кіберпросторі не все так однозначно. Діапазон руйнувань змінюється від дуже низьких до дуже високих, і це не таємниця. Разом з тим, дуже складним є процес передбачення цього рівня. Таким чином, є дві основні паралелі між ядерним і кіберстримуванням. Обидві вони базуються на загальних характеристиках ядерної та кібервійни. Усвідомлення сторонами значного можливого матеріального збитку, навіть взаємознищення, стримує сторони від активних дій. На цьому, мабуть, подібність між ядерним і кіберстримуванням закінчується. У чому ж полягають відмінності між різними видами стримування? Якщо у ядерній війні діапазон градації акцій досить близький, то у кібервійні він практично не обмежений. У ядерній сфері нормальної ситуації є відсутність будь-якої активності, а дії основних акторів досить прозорі. Кількість самих акторів обмежена, а визначення атаки практично завжди однозначне. У той же час у кіберпросторі, навіть у спокійному стані, відбувається величезна активність. При цьому дії акторів складні для ідентифікації і непрозорі. Авторство багатьох з атак залишається невідомим. Кіберпростір дає можливість реалізувати схему асиметричних дій, коли на будь-який вплив може послідувати неадекватно потужний удар у відповідь. Вартість розвитку ядерних озброєнь величезна, в той час як вартість реалізації кібератак досить низька. У ядерній сфері досить просто демонструвати силу, якщо у вас є ядерна зброя. У той же час у сфері кіберозброєнь продемонструвати силу досить складно. Більшість атак мають одноразовий характер. Таким чином, розглянуте вище дає змогу зробити перші висновки. Кібервійна дозволяє здійснювати вплив на супротивника, порівняний з тим, що може бути одержано із застосуванням ядерних засобів або звичайних озброєнь великої потужності або точності. Модель ядерного стримування не може бути в точності застосована у кіберпросторі. Які ж існують проблеми стримування у кіберпросторі? Основна проблема – організація ефективного захисту. Причому ці труднощі зростають експоненційно через зростання кількості уразливості, засобів нападу, складності систем, які підлягають захисту. Створення шкідливого програмного забезпечення вимагає в середньому декількох десятків рядків коду, в той час як створення самих додатків і засобів їх захисту – тисяч, а часто і мільйонів рядків. Якщо війни в більшості доменів ведуться державами, а їх здійснення обмежується застосуванням військових формувань, то у віртуальному просторі існує багато різновидів зброї, які можуть бути однаково ефективними. Основними дієвими особами цього театру військових дій можуть бути і тінейджери, і професійні хакери, і урядові структури.
Зважаючи на непередбачуваність наслідків, як правило, навіть державні структури не гребують допомогою хакерів та кіберкримінальних елементів. Одна і та ж дія у кіберпросторі може бути розцінена як кіберзлочин, кібертероризм або кібервійна у залежності від обставин, мотивації та взаємодіючих акторів. Серед мотивів чинну роль на сьогоднішній день займають кіберзлочини. У той же час кіберпростір є благодатним полем для розвідувальної діяльності, шпигунства та інших видів атак. Більш того, в той час, як в сфері військового протистояння активність обмежується лімітованою кількістю конфліктів, еволюцію яких можна постійно відслідковувати, у віртуальному просторі існує безперервно висока активність, часто без будь-якого контролю. На цьому слайді показані DDoS-атаки, що здійснюються ботнетом. При цьому в атаках беруть участь десятки тисяч машин, розкиданих по всьому світу, власники яких навіть не підозрюють про їх існування. Визначення авторства таких атак сьогодні практично неможливе. Анонімність досягається порівняно легко навіть при обмежених фінансових ресурсах. Ще однією проблемою є можливість впливу на третю сторону. Ми пам'ятаємо атаку минулого року вірусом WannaCry, метою якої, за однією з версій, була інфраструктура з країн Східної Європи. Але при цьому найбільше постраждала медична система Великобританії, яка масово використовувала вже не підтримувану, але все ще популярну операційну систему Windows XP. Таким чином, в глобалізованому взаємопов'язаному світі дуже складно буде домогтися точності та адресності атаки. Неминуче будуть страждати і непричетні актори. Все це посилюється наступною проблемою, яка підтримує високу криміналізацію кіберпростору – безкарністю. Недооцінка урядами необхідності захисту призвела до того, що вже з'явилося ціле покоління людей, які живуть за принципом – все, що відбувається в інтернеті, залишається в інтернеті. На сьогоднішній день законодавство більшості країн світу не пристосовано до нових реалій. Вимагають законодавчого визначення багато термінів, звичних нам у реальному світі. Що таке збройний напад у кіберпросторі? Коли правомірно застосовувати право на самооборону? Існує багато спроб перекладу цих термінів у віртуальну реальність, але поки що мало практичних результатів. У зв'язку з цим дуже складно визначити момент застосування сили з метою самооборони проти кібератак. Крім того, визначення цього порогу саме по собі встановить той кордон, який легко буде порушити. Наступною проблемою є проблема демонстрації сили. В ядерній війні для цього достатньо провести хоча б одне успішне випробування. Але все це не так просто в кіберпросторі. Кіберзброя є одноразовою, і застосувавши її лише один раз, неможливо буде скористатися нею знову. Таким чином ми можемо зробити наступні висновки. Стримування у кіберпросторі методом упередження неможливе. Стримування через можливість помсти – це просто утопія. Виникає питання, як же забезпечити стримування в кіберпросторі? Один з напрямків – підвищення обороноздатності країни в кіберпросторі. Для цього пропонується реалізація 10 необхідних кроків, починаючи від аналізу ризиків, розподілу відповідальності за захист і закінчуючи управлінням захистом. Другий напрямок – пошук і покарання злочинців. Це також дуже важливо з точки зору забезпечення невідворотності покарання за скоєні неправомірні дії у кіберпросторі. У зв'язку з цим необхідною умовою є наявність серйозних можливостей з проведення цифрових судових експертиз, які дозволили б визначати авторство атак, які будуть сприяти стримуванню шляхом відплати. Важливою також є співпраця, як міжнародна, так і національна. Напрямки такого співробітництва – інформування про загрози, розслідування інцидентів, навчання, підвищення обізнаності, наука тощо. Ще одним аспектом стримування є зміцнення правових основ. Ці правові норми можуть дійсно вплинути на стримування. У цьому аспекті дуже продуктивним є Талінське керівництво та Будапештська конвенція. Але нам належить прийняти ще не один правовий акт для формування повноцінної моделі управління у кіберпросторі. У зв'язку з цим логічним буде наступний висновок. Ефективне стримування у кіберпросторі вимагає мультидисциплінарного підходу, який охоплює сферу забезпечення оборонних можливостей, атрибуції атак, правового регулювання, контролю та співпраці у кіберпросторі. Залишилося ще одне нерозглянуте питання, а саме стримування у міждоменних областях. До сих пір ми розглядали лише сценарій, коли і агресія, і відповідь здійснювалися лише у кіберпросторі.
Але ж дії у відповідь не обов'язково повинні проводитися у тій же області, що й напад. Теоретично на авіаудар можна відповісти досить потужною кібератакою. Можна досить довго моделювати поведінку противників у такій грі, разом з тим перемогу здобуде той, хто завдасть противнику більшість збитків. Таким чином, неважливо, у якій сфері удар, головне – це збиток. Природно більш доцільно здійснювати дії там, де витрати будуть мінімальні. У зв'язку з цим ще декілька заключних положень. Форми і способи ведення звичайної війни мало застосовані у кіберпросторі. Потужні наступальні можливості у кіберпросторі можуть стримати противника від проведення наступальних дій в інших областях. Уряд і населення нададуть перевагу наступальним можливостям у кіберпросторі, ніж у сфері звичайного зброєння. Ну і як загальний висновок, необхідно сказати, потужна держава не може бути слабкою у кіберпросторі. Доповідь закінчена. Дякую за увагу. Добрий день, шановні учасники конференції, добрий день, шановні колеги. Вашій увазі пропоную доповідь на тему «Концептуальні питання забезпечення кібернетичної безпеки корпоративних інформаційних систем». Перш ніж почати доповідь, хотів би процитувати висловлення авторитетного фахівця з кібербезпеки Брюса Шнайера. Той, хто думає, що може вирішити проблеми безпеки за допомогою технології, не розуміє ні проблем безпеки, ні проблем технології. У цьому висловлюванні можна побачити і складність проблеми забезпечення кібербезпеки, і її глибину. Наведемо кілька цифр. За даними компанії IBM, в 2017 році стався витік понад 3 мільярдів даних. В результаті кібершахрайства компанії втратили більш 8 мільярдів доларів США через простій різного роду витрат і сплати викупу. Число кібератак на впровадження шкідливого коду в основному компонентів технологій Botnet і Blockchain в інформаційній системі в 2017 році збільшилося майже вдвічі і склало 79% від шкідливої активності в корпоративних мережах. Особливу небезпеку представляли шкідливі програми WannaCry, NotPetya, BitRabbit, які автоматично поширювалися по мережі без взаємодії з користувачем і мали деструктивний характер. Крім того, стрімкий розвиток та поширення додатків інтернету речей, розумні міста і автомобілі, інформаційні системи охорони здоров'я та енергетики вимагають масштабованих обчислень і нових рішень для зберігання даних. До 2021 року компанія Cisco прогнозує зростання IoT-підключень до 13,7 мільярдів. Показник 2016 року – 5,8 мільярдів. Оцінка дефіциту фахівців з кібербезпеки в світі досягне майже 2 мільйонів до 2022 року. За даними IBM, деякі компанії повідомляють, що вони використовують одночасно не менше 85 різних продуктів безпеки від більш ніж 40 постачальників, внаслідок чого величезні витрати, неефективне застосування рішень із-за високих вимог до фахівців та неочікуване суперечливе збільшення вразливостей та загроз. Корпоративні інформаційні системи виступають в ролі інформаційної інфраструктури, середовище існування бізнес-процесів підприємств, організацій і установ. Для сучасних корпоративних інформаційних систем характерні структурна масштабованість, територіальна часова рознесеність, функціональна розширюваність, різноманітність цілей створення користувачів, інформаційних ресурсів і технологій, що визначає все зростаючу їх складність. Необхідно відзначити, що ускладнення інформаційних технологій і прискорення процесів виведення на ринок IT-продуктів призводить до зростання числа вразливостей інформаційних систем. Зловмисники стають більш компетентними в інформаційних технологіях і психології людини. Кібератаки стають цілеспрямованими, просунутими, наполегливими і тривалими. Це тільки деякі оцінки та висновки, які говорять про гостру актуальність проблем забезпечення кібернетичної безпеки
психологічної безпеки корпоративних інформаційних систем та необхідність окреслення концептуальних питань її вирішення. Необхідно відзначити, що основними причинами виникнення деструктивних процесів функціонування інформаційних систем є властивості функціональних компонентів даної інформаційної системи, властивості впроваджених зловмисником функціональних компонентів в дану інформаційну систему, ненавмисні переходи інформаційної системи в небезпечні стани. Аналіз проблеми забезпечення кібербезпеки інформаційних систем показав, що на передній план виходять не цілі забезпечення властивостей інформації, яка захищається, а цілі забезпечення безпеки процесів функціонування інформаційних систем. Необхідно забезпечувати функціонування корпоративної інформаційної системи в умовах кібернетичних впливів таким чином, щоб в ній виникали тільки ті процеси, тільки ті функціональні системи, які відповідають цілям створення даної системи. Ключовою стійкістю, яка буде зумовлювати стан кібербезпеки, є функціональна стійкість, як властивість процесів функціонування інформаційних систем в умовах кібернетичних впливів на них. Принципи функціонування складних систем необхідно шукати в досягненнях таких наук, як фізіологія та імунологія. Стратегічною функцією системи кібернетичної безпеки слід вважати забезпечення, тобто створення необхідних і достатніх умов функціонування корпоративної інформаційної системи за призначенням в умовах кібернетичних впливів. Основними тактичними функціями системи кібернетичної безпеки в інформаційних системах в термінах імунології повинні бути захист від впровадження чужих функціональних компонентів і виникнення чужих процесів функціонування, елімінація, тобто усунення блокування модифікованих своїх функціональних компонентів і виникнення ненавмисних процесів функціонування в системі, управління складом функціональних компонентів інформаційної системи і контроль за процесами їх функціонування. Дані функції в живому організмі реалізуються механізмами вродженого і адаптивного імунітету. Необхідно підкреслити, що корпоративну інформаційну систему необхідно розглядати як цілісну систему, окрему сутність в кіберпросторі, яка повинна проявляти властивості функціональної стійкості, тобто виконувати функції за призначенням в умовах кібернетичних впливів. Основними принципами побудови захищених інформаційних систем слід вважати принцип захищеного периметру і принцип захищеного середовища. На даний момент захист периметра корпоративної інформаційної системи забезпечується застосуванням технологій шлюзів безпеки, міжмережевого екранування, віртуальних приватних мереж, виявлення та запобігання вторгненням, ідентифікації та аутентифікації суб'єктів та інших. Захищене середовище забезпечує технології антивірусного захисту, запобігання витокам даних з інформаційної системи ззовні, моніторингу стану кібербезпеки і іншими. Для сучасного етапу розвитку систем забезпечення кібербезпеки характерне застосування інформаційних систем класу СІЕМ, які складають основу центрів управління кібербезпекою корпоративних інформаційних систем Security Operations Center. Але прийняття рішення щодо реагування на виникаючі кіберінциденти залишається за людиною, за адміністратором безпеки. В основі механізму інтелектуальної обробки даних сучасних СІЕМ-систем широко використовується контекстна, поведінкова та часова аналітика. Ефективні застосування СІЕМ-системи залежить від її здатності забезпечувати своєчасними, достовірними та повними даними про стан інформаційної системи для прийняття відповідного рішення людиною-адміністратором безпеки. Видатний фізіолог Пьотр Кузьміч Анохін зазначав, що формуючись в межах самої біологічної системи на основі її потреб, зовнішніх факторів і пам'яті, мета завжди випереджає реалізацію її організмом, тобто отримання корисного результату. Людина, що приймає рішення, СІЕМ-система
інформаційна система як об'єкт управління, технології реалізації їх взаємодії та процеси, які виникають між ними, за словами Петра Кузьмича Анохіна, утворюють архітектуру функціональної системи, що представляє собою основу концептуального моста між рівнями системних і аналітичних процесів. Провідні виробники рішень в галузі кібербезпеки вже сьогодні заявляють про можливість побудови інтегрованої та інтелектуальної імунної системи безпеки, як результату, цитую, комплексного та цілісного підходу, заснованого на когнітивному ядрі організаційної та аналітичної безпеки, яка розуміє, пояснює і дізнається множини змінних ризиків у всій екосистемі пов'язаних можливостей. Можна спрогнозувати, що наступний етап еволюції систем забезпечення кібербезпеки буде характеризуватися створенням і застосуванням саме автоматичних систем забезпечення кібербезпеки, здатних реалізовувати когнітивну функцію. Дані тенденції вимагають зміни парадигми та пошуку нових підходів в теорії і практиці забезпечення кібербезпеки інформаційних систем. Можна зробити такі висновки, що основними напрямками розвитку кібернетичної безпеки корпоративних інформаційних систем є інтеграція технологій захисту в єдину систему кібербезпеки, широка інтелектуалізація реалізації функцій захисту і автоматизація процесів забезпечення кібербезпеки. Подальший розвиток систем кібербезпеки інформаційних систем може відбутися завдяки застосуванню та реалізації в штучних системах принципів функціонування імунних систем живих організмів. Щодо якості систем кібербезпеки інформаційних систем, то вони мають за формою відповідати архітектурі функціональної системи та реалізовуватися за принципами її функціонування. Знання сучасних концепцій реалізації систем забезпечення кібернетичної безпеки корпоративних інформаційних систем необхідно для подальших наукових досліджень у галузі обґрунтування вимог до систем кібербезпеки і їх створення, а також для підготовки майбутніх фахівців. Дякую за увагу, з радістю відповів на ваші питання. Добрий день, шановні учасники конференції. До вашої уваги пропонується дисципліна з нашої кафедри інформаційної кібернетичної безпеки, захист інформації в інформаційно-комунікаційних системах та мережах. Доповідач Милевський Ростислав Миколаївич. До вашої уваги пропонуються ті рішення, ті запроси, які використовуються при подготовці сучасних фахівців інформаційної безпеки. Відповідно до указу президента України про рішення Ради національної безпеки та оборони України від 6 травня 2015 року про стратегію національної безпеки України, пріоритетними забезпеченнями кібербезпеки, безпеки інформаційних ресурсів, як ви можете побачити, це забезпечення захищеності об'єктів критичної інфраструктури, державних інформаційних ресурсів від кібератак, моніторинг кіберпростору з метою своєчасного виявлення та запобігання кіберзагрозам та їх нейтралізація. В цьому напряму на нашій кафедрі пропонуються такі дії та забезпечення інформаційного процесу, щоб студенти вже як фахівці не тільки в державній службі, а в різних структурах, у тому ж числі корпоративних організаціях, були вже підготовлені для захисту інформації, відповідно до цієї стратегії по кібербезпеці. Ви можете звернути увагу на цьому слайді, показано, які вимоги роботодавців до знань, вмінь та навичок претендентів на посади фахівців пропонуються на нашій кафедрі. На цьому слайді можна це все побачити.
Які наші дії та напрями до підготовки спеціаліста в цій галузі? Перша увага пропонується слухачам нормативно-правова база, особливо до міжнародної нормативно-правової бази, звернути увагу на стандарти, International Standard, НІСТовські, ну і так звані ITU, тобто до підготовки спеціалістів особа увага приділяється Міжнародний союз електрозв'язку. На цьому слайді ви можете побачити, що ознайомлення з цими основними положеннями, як і міжнародної нормативно-правової бази та вітчизняної нормативної бази, допомагає їм реалізовувати себе як фахівця. На цьому слайді я зверну увагу тільки на ті загрози, які постійно можуть з'являтись не тільки при захисті інформаційної безпеки на системах, а також для веб-захисту любої організації. На слідуючому слайді можете звернути увагу, що у нас проходять заняття по рішенню питань до підготовки фахівців і до забезпечення загрози від кіберзагроз та інших інформаційних атак. Якщо звернути на сучасні загрози, відповідно до даних на цьому слайді МВО, проводиться акцентування уваги на застосування засобів антивірусного захисту. Відповідно до даних від ЦИСКО по інформаційній безпеці, особа увагу звертається на те, що мала увага приділяється антивірусному захисту як серед користувачів, так і між технічного персоналу. В цьому напрямку пропонується звернути увагу на наступні продукти, тобто вендорів в області антивірусного захисту, це McAfee, Norton, Zilliq, з якими у нас підтримуються стосунки і розробляються системи захисту в наших аудиторіях та пропонується студентам звернути увагу на більш детальний аналіз загроз, а також ті вразливості, які бувають в системі. І застосовуючи відповідні рівні захисту, відповідні продукти, реалізується система захисту, як пропонується для підготовки в тих організаціях, які виступають у нас замовниками до спеціалістів в області кібербезпеки. Зверніть увагу на ті продукти, з якими ми пропонуємо проводити заняття і виконуємо ті дії, які пропонуються для сучасних організацій по антивірусному захисту. Наступним етапом є побудова системи захисту комп'ютерних систем на сучасних платформах програмного забезпечення. Звертаються студенти до цих систем Virus Total, на яких розположені системи антивірусного захисту і проводять сучасний аналіз тих загроз, які роздивляються на наших практичних заняттях. Ну, в даному випадку ліцензійні засоби захисту комп'ютерних систем, наприклад, резидентні антивіруси, сканер USB D-Security від компанії ZBShareware Lab, допомагає захисту персональних комп'ютерів при несанкціонованому підключенні через флеш-накопичувач. Наступним етапом у нас задіяні в процесі навчання це засоби віртуалізації міжкорпоративної організації з VMware.
Проводяться ознайомлення з основними засобами віртуалізації щодо інформаційної безпеки. Ну, відпрацьовуються технології виявлення кібербезпеки, кібератак, перепрошую, та протидіяння ним. І ліквідація наслідків по застосуванню та відновленню нормального режиму функціонування мереж управління об'єктами. Можете звернути увагу. Далі. Мережеве екранування. Застосовуються мережеві екрани або фаєрволи на такій системі, або застосовуються Агнітом Outpost Firewall Pro, який дозволяє виконувати дії по перевірці систем на рівні антихакерського захисту. Якщо звернути увагу на сучасні бренди в галузі захисту інформації мережевих систем, то ми звернули увагу частково на вендора Cisco. Тобто проводяться заняття і по Cisco Packet Tracer, версія Cisco Packet Tracer Student, що допомагає виконувати ті дії, які необхідні і рекомендуються для подальшого досконалення і получення сертифікатів. Застосовується у нас Cisco Catalyst 2960S, проводиться перевірка мережі і виконуються ті дії, що дозволяють звернути увагу на ті загрози, які є в системі, і виконувати дії по захисту інформації. Ну, на прикладі Cisco Packet Tracer виконується, ще зверну увагу більш детально, на системі, як виконуються запроси на фаєрвол, як виконуються запроси на хабах та свічах. І відповідна система захисту можна вже пропонувати з більш детального обзору те, що було пред'явлено на цьому слайді. Наступні дії щодо захисту інформації, пропонується безпека додатків на системі IBM. Пропонується робота по EPSCAM, що дозволяє проводити не тільки експертизу, а дії щодо захисту інформації на веб-додатках. І якщо студенти відповідним образом проходять і підготовку навчання на нашій кафедрі, пропонуються подальші дії щодо підготовки та получення сертифікату на IBM. Дякую за увагу. Якщо є запитання, будь ласка. Доброго дня, шановні учасники конференції. Мене звати Приходько Владислав. Я студент групи СЗДМ-61 Навчально-наукового інституту захисту інформації Державного університету телекомунікацій. Тема моєї доповіді – метод ідентифікації сповіщувачів в шлейфах технічних систем охорони об'єктів інформаційної діяльності. Технічна система охорони являє собою складний програмно-апаратний комплекс, завдання якого є видача сигналів тривоги у разі несанкціонованого проникнення або спроби несанкціонованого проникнення людини на об'єкти, що охороняються. Спектр напрямів використання технічної системи охорони найрізноманітніший. Одним з них є інформаційна безпека, а саме захист інформації з обмеженим доступом на об'єктах інформаційної діяльності, відбитку матеріально-речовими каналами. В загальному випадку технічна система охорони складається з наступних елементів. Сповіщувачі, або як ще називають засоби виявлення, це чутливі елементи технічної системи охорони, які реагують на тривожні події, проникнення або спроба проникнення на об'єкт, і характеристики яких визначають основні характеристики всієї системи охорони. Прилад приймально-контрольно-охоронний – пристрій, який отримує сигнал тривоги від сповіщувачів та здійснює управління по заданому алгоритму виконавчими пристроями, у найпростішому випадку вмикання та вимикання сповіщувачів, фіксація сигналів тривоги, у більш складних розгалужених системах сигналізації контроль та управління здійснюється за допомогою комп'ютерів. Виконавчі пристрої – це агрегати, які забезпечують виконання завданого алгоритму дії
системи у відповідь на те чи інше тривожне повідомлення, сигнал оповіщення, звуковий або світловий, включення механізмів блокування об'єктів, автодозвон по заданим номерам телефонів та інше. Шлейф охоронний. Це електрична мережа, яка здійснює електричний ланцюгець сповіщувачів, допоміжні елементи, діоди, резистори, коробки та прилад приймально-контрольної охорони і призначена для передачі сповіщень про проникнення або спроби проникнення, а в деяких випадках і для подачі електроживлення на сповіщувачі. Серед структур побудови технічної системи охорони найбільшу практичну цінність має радіальна та магістральна шлейфова структури. Структура технічної системи охорони є визначальною в питанні ідентифікації відповідного сповіщувача, об'єкта, що охороняється, при прийнятті рішення про реагування на тривожне спрацювання сповіщувача. Ось ми бачимо схеми цих двох систем. Проте ці дві структури побудови мають свої характеристики та недоліки і переваги. Метою даної статті є запропонування нового методу ідентифікації сповіщувачів технічної системи охорони в охоронному шлейфі, який буде компромісним ефективним рішенням між радіальною та шлейфовою структурами. На вибір варіанту структури побудови технічної системи охорони в основному роблять вплив наступні чинники. Якісний і кількісний склад обслуговуваних засобів вимірювання і периферійного обладнання, концентратори, виносні пульти сигналізації тощо. Ступінь централізації управління технічної системи охорони, структурні особливості об'єктів, що охороняються, та чинники вартості і надійності. В основі нового методу, що пропонується, покладено використання шлейфової структури, але ідентифікація сповіщувачів здійснюється не за рахунок використання кодових пристроїв, а шляхом виміру опору шлейфу технічної системи охорони, який буде залежати від опору та кількості підключених до нього резисторів сповіщувачів. Структурна схема технічної системи охорони, побудованої за таким методом, виглядає наступним чином. Для детального розгляду методу доцільно структурну схему відобразити принциповою електричною схемою. Ось ви бачите це на екрані. У випадку спрацювання одного або декількох сповіщувачів, контакти виконавчого елементу сповіщувача короткочасно, порядку 2-3 секунд, розмикаються і відповідний або відповідні резистори відключаються від схеми на цей час. Це означає, що сумарний опір шлейфу буде змінюватися. А для того, щоб виявити необхідний сповіщувач, потрібно використовувати у шлейфі резистори з різними неповторюваними опорами, з прив'язкою до конкретного сповіщувача, тобто об'єкта. Таким чином, даний метод дозволить по опору шлейфу ідентифікувати сповіщувач, який саме спрацював, а відповідний об'єкт, де виникла тривожна ситуація. Отже, можна зробити такий висновок, що використання даного методу дозволить зберегти таку позитивну якість шлейфової системи, технічної системи охорони, як малий час розгортання, та позбутися негативної якості, високої вартості системи. Дякую за увагу, у мене все. Доброго дня, шановні учасники конференції. Вашій увазі представлена доповідь «Криптовалюти відкриває нову еру відмивання грошей». Доповідач Сіт Владислав Андрійович, група БДМ 61. Про актуальність відмивання грошей йдеться у квартальному звіті каліфорнійської фірми Chipster Trades, який вийшов літом цього року. Була розкрита проблема безпеки у сфері блокчейн-технологій, які відзначено в документі за першу половину 2018 року. У більш викрали більше 927 мільйонів доларів криптовалют, що в 3 рази більше, ніж за весь 2017 рік. В цілому за 2 останні роки здобичі зломисників стали 1,21 мільярдів віртуальних доларів. Існує без малого 2000 криптовалют, кожен з яких надійно забезпечує анонімність тих, хто бажає приховати своє справжнє обличчя. Йдеться про терористів, зрадників, викрадачів, особистих даних, торгівців, людьми, зброєю та наркотиками та інших злочинців. Для операцій в криптовалюті не потрібно вказати реальне ім'я або використовувати фінансових посередників, таких як банки або платіжні системи. Покупці і продавці віртуальних грошей зазвичай представлені лише неідентифіковані електронними адресами. Доповідь CryptoTrace звертає увагу на доступні сервіси по відмиванню криптовалют. Деякі з них навіть рекламуються на Google AdWords. Легалізація злочинних доходів в епоху криптовалют стає зручним
нехай технологічно більш складним справою, ніж звичайні схеми відмивання грошей. Як зазначає CryptTrace, тепер не потрібно купувати дорогі активи або відкривати фіктивні компанії. Перший крок віртуального відмивочного процесу – це багаторазове перекидання суми в межах однієї криптовалютної системи до тих пір, поки не з'явиться павутина транзакцій, яку вкрай складно розпутати правоохоронцями. Коли передісторія грошей вже оповита досить щільною пеленою, їх можна без великого ризику виводити в традиційну фінансову сферу. Крім цього, як вказують автори доповіді, часто гроші відмивають через сайти азартних ігор, де приймається криптовалюта. У подібних сайтах або зовсім немає правил знати свого клієнта, або вони присутні в мінімальному обсязі. Це ускладнює правоохоронцям розслідування грошових потоків, які проходять через такі ігрові портали. Зараз влада різних країн все активніше намагається розібратися, яким регулювати швидко виникаючі постійно мінливі ризики криптовалют. Управління США з контролю над іноземними активами планує додати певні криптовалютні адреса в список структур, з яким американським фірмам заборонено вести будь-який бізнес, як говориться в доповіді. Крім того, управління по боротьбі з фінансовою злочинністю FinCEN, що входить в структуру Мінфін США, в якості глобального пріоритету має намір перекладати віртуальні ринки закону по боротьбі з відмиванням коштів. Як каже директор, голова FinCEN Джмаль Ель-Ханті, ми будемо залучати до відповідальності провідних бізнес США, іноземних відправників грошей, включаючи послуги з обміну віртуальних валют, якщо вони будуть навмисно порушувати закон про протидії відмивання грошей. А також він ще сказав, такий захід має послужити чітким застереженням усіх тих, хто вважає, що вони можуть відмивати гроші через шкідливе програмне забезпечення, торгувати наркотиками Даркнета або вести іншу протизаконну діяльність з використанням віртуальних валют. На цьому доповідь завершено. Дякую за увагу. Вітаю всіх учасників конференції. Доброго дня. Сьогодні я відповім на тему оцінка можливостей порушника щодо реалізації загроз безпеки інформації об'єкту критичної інфраструктури. Можемо визначити мету. Метою визначення загроз безпеці інформації об'єкту критичної інфраструктури є встановлення взагалі того, чи існує можливість порушення конфіденційності, цілісності та доступності інформації, що міститься в інформаційній системі, і призведе хоча б до однієї із втрати із зазначених властивостей і, як наслідок, до негативних наслідків чи взагалі збитків. На етапах прийняття рішень про необхідність захисту інформації в інформаційній системі і розробки вимог щодо захисту інформації створюється модель загроз безпеки інформації об'єкту критичної інфраструктури. Тому метою оцінки можливостей порушників щодо реалізації загроз безпеці інформації є формування взагалі припущення щодо типу, виду порушника, які взагалі можуть реалізовувати загрози безпеці інформації в інформаційній системі, самого об'єкту критичної інфраструктури за даними структурно-функціональними можливостями і особливостями функціонування, а також потенціал цих порушників і можливі спроби реалізації загроз безпеці інформації. Результати оцінки можливостей порушників включаються до моделі порушника. Саме вона є складовою частиною моделі загроз безпеки інформації та містить тип, види і потенціал порушника та можливість забезпечити реалізацію загроз безпеки інформації, цілі, які можуть переслідувати порушника при реалізації загроз безпеці інформації, також можливість спроби реалізації загроз безпеці інформації. Типи порушників визначаються за результатами аналізу прав доступу суб'єктів до інформації
та або до компонентів інформаційної системи об'єкту критичної інфраструктури, а також аналізу можливостей порушників з доступу до компонентів інформаційної системи, виходячи з структурно-функціональних характеристик і особливостей функціонування, вид порушника, характерних для інформаційної системи із заданими структурно-функціональними характеристиками і особливостями функціонування, визначаються на основі припущень або так званого прогнозування про можливі цілі та мотивації при реалізації загроз безпеці інформації цими порушниками. Припущення про цілі порушників робляться з урахуванням цілей і завдань інформаційної системи, виду оброблюваної інформації, а також урахуванням результатів оцінки ступеня можливих наслідків, тобто збитків від порушення конфіденційності, цілісності або доступності інформації. Можливості кожного виду порушника по реалізації загроз безпеці інформації характеризуються його потенціалом. Потенціал порушника визначається компетентністю, ресурсами і мотивацією, необхідними для реалізації загроз безпеці інформації в інформаційній системі із заданими структурно-функціональними характеристиками і особливостями функціонування. Тобто метою визначення можливих способів реалізації загроз безпеці є формування припущень щодо можливих сценаріїв реалізації загроз безпеці інформації, що описують послідовність або так звані алгоритми дій окремих видів порушників або їх груп і застосовування ними методами і засобами для реалізації загроз безпеці інформації. Дякую за увагу. Доброго дня, шановні учасники конференції. Сьогодні я підготувала доповідь на тему «Інформаційне законодавство України. Недоліки, проблеми та напрямки розвитку». Підготувала доповідь студентка групи БСДМ-61 Мащенко Катерина. Щодня кожен з нас стикається з необхідністю користування інформаційними технологіями, починаючи від соціальних мереж, розміщення інформації про свої персональні дані в інтернеті, до користування банкоматами, переводами коштів, банківськими рахунками і так далі. У зв'язку з цим виникає питання, чи на сьогодні врегульовано дану проблему вітчизняним законодавством. Аналіз вітчизняного законодавства дає зрозуміти, що, на жаль, на сьогодні в Україні навіть не визначено таких ключових понять, як кіберзлочин, кіберзлочинець, кіберпростір, кібербезпека та кіберзахист. Термінологічно поняття кібертероризм означає, що це сукупність дій з дерегуляції інформаційно-комп'ютерних систем, а саме несанкціоноване втручання в комп'ютерні мережі, перепрограмування, порушення роботи серверів та інше, що становить небезпеку для людей, призводять до значних майнових або немайнових збитків, або інших суспільно небезпечних наслідків, якщо їх здійснено з метою порушення громадської безпеки, залякування населення або впливу на прийняття рішень органами влади. Це завжди заздалегідь спрямований, мотивований напад на інформаційні і комп'ютерні системи, програми та дані. Проте загальноприйнятого визначення цього поняття наразі не існує. Для кібертероризму характерно наступне. По-перше, це використання комп'ютера як інструменту, по-друге, має бути наявність інтернету як інформаційного простору, і по-третє, це має бути зловмисна атака зі сторони зловмисника або їх блокувань на об'єкти інформаційної системи, програми, комп'ютера або локальної та глобальної мережі. Вітчизняне законодавство не містить нормативного визначення, що ж таке кіберзлочинність або кіберзлочин. Відповідно, в Кримінальному кодексі України лише є перелік злочинів у сфері інформації електронно-обчислювальних машин. І в Законі України про основи національної безпеки серед основних реальних та потенційних загроз національній безпеці України вказує на комп'ютерну злочинність та комп'ютерний тероризм. Але ці терміни не мають жодного визначення ні в цьому, ні в інших нормативних документах. В законах України про боротьбу з тероризмом поняття комп'ютерний тероризм взагалі не згадується, а будь-які елементи, що можуть до нього відноситись, прописані як складова частина поняття технологічний тероризм. В стратегії національної безпеки України комп'ютерні загрози не згадуються, а кібербезпека лише в контексті необхідності розробки та впровадження національних стандартів та технічних регламентів застосування інформаційно-комунікаційних технологій, гармонізованих з відповідними європейськими стандартами, у тому числі згідно з вимогами ратифікованої Верховної Ради України Конвенції про кіберзлочинність. Доктрині інформаційної безпеки України також згадуються такі терміни, як комп'ютерна злочинність та комп'ютерний тероризм, але, знову ж таки, ніяких певних визначень про них немає. І
Також в доктрині згадуються і кібератаки без визначення терміну. Судячи з того, можна констатувати, що в більшості вітчизняне законодавство у сфері інформаційної безпеки оперує термінами, при цьому визначень термінів цих не вказано. Є також така проблема, що, наприклад, якщо буде все ж таки якийсь злочин, який стосується інформаційної безпеки, у нас в Україні немає зараз можливості його визначити, тому що є проблема діяльності судових та правоохоронних органів у сфері боротьби з кіберзлочинністю. Для того, щоб дану проблему подолати, по-перше, необхідно гармонізувати міжнародне та вітчизняне законодавство у сфері кіберзлочинності, внести відповідні зміни у кримінальне законодавство України. Зокрема, суд має при розслідуванні справ враховувати електронні докази, як такі, що найчастіше фігурують у кримінальних провадженнях з розслідування кіберзлочинів. По-друге, має бути подальша розробка окремих криміналістичних методик для розслідування даних злочинів. І по-третє, має бути забезпечення належної фахової підготовки правоохоронців та суддів, які займаються цими справами. І обов'язково варто пам'ятати, що на практиці втрачені кошти або ваші особисті дані дуже важко повернути, тому що немає можливості точно знайти зловмисника в цих справах. Таким чином, завдання кожного громадянина для власної безпеки треба бути пильним та дуже обережно відноситись до своїх персональних даних, даних банківських карток. Дякую за увагу. Доброго дня, студент групи УВД-51 Державного університету телекомунікації. Тема доповіді – програми шифрачі або ж програми зловмисники. 27 червня 2017 року в Україні була зафіксована масштабна кібератака, що одночасно разово блокувала діяльність десятків, а згодом і тисяч державних комерційних структур країни. За перші 3 доби до Національної поліції України звернулися понад 2000 юридичних і фізичних осіб із повідомленням щодо блокування роботи комп'ютерної техніки в результаті розповсюдження вірусу. З офіційними заявами станом на 30 червня до поліції звернулося 309 організацій приватного сектору та 111 організацій державного сектору України. Хакерська атака здійснювалася з використанням злодіями шкідливих програм-руйнівників під назвою DiscoCoder C. Також ці програми – це X-Petter, PetterVar, Петя, Not Петя. Особливість дії вірусу полягає в ураженні комп'ютерів і серверів на базі ОС Microsoft Windows та передбачає перезапис інформації на жорстких дисках. В результаті зараження комп'ютерного обладнання вірусом з'являється повідомлення від кіберзлодіїв з пропозицією сплатити викуп за розблокування уражених даних, придбання ключа до шифрування в розмірі $300 у цифровій валюті біткоїн. Проте експерти наголошують, що шкідливе програмне забезпечення DiscoCoder C не є шифрувальником та не належить до категорії ransomware. Таким чином, пошкоджені дані неможливо розшифрувати та відновити. Є лише можливість відновити інші файли, які не потрапили під дію DiscoCoder C. Ключова мета програми руйнівника полягала у виведенні комп'ютерного обладнання з ладу та блокуванні даної роботи даної компанії. Також DiscoCoder C є наочним прикладом того, що платити викуп злодіям у жодному разі не можна. Потрапляння до кіберзлодія на гачок може обернутися не лише втратою файлів, а й втратою коштів. В даній доповіді розглянемо один з типів шкідливого програмного забезпечення, такі як програми-вимагачі або ж ransomware. Здирники або програми-вимагачі ransomware – це шкідливе ПЗ, призначене для блокування комп'ютерної системи або розташованих на ній даних до моменту здійснення викупу. Мабуть, багато з вас стикалися з програмами-здирниками, які блокують роботу комп'ютера і вимагають сплатити певну суму на електронний гаманець, начебто за відвідування заборонених чи порнографічних сайтів. Часто такі програми маскуються під повідомленням від органів внутрішніх справ. Запам'ятайте, це шкідливі програми, і навіть якщо ви сплатите кошти, ніхто не буде розблоковувати ваш ПК. Адже в момент передачі коду розблокування зловмисника можуть спіймати, і йому набагато простіше просто забрати гроші. Також необхідно відмітити, що деякі версії ransomware можуть бути використані для блокування системи та шифрування даних. Їх ще називають шифрувальниками, які проникають на комп'ютер, починаючи поступово шифрувати всі дані, а потім вимагають кошти за розшифрування. І в цьому випадку ризик повної втрати інформації є дуже високим, адже рівень шифрування є високим, і жодна антивірусна компанія чи компанія з відновлення даних не може гарантувати відновлення інформації. Знову ж таки, навіть у разі сплати коштів, скоріш за все, ніхто не буде вам висилати код розблокування. Програми-вимагачі залишаються непопулярним інструментом в руках кіберзлочинців. Антивірусна лабораторія Zilia виклала у мережу інтернет звіт про активність даного виду програм в Україні за минулий рік, тож давайте розглянемо.
По-перше, ознаки епідемії – це в основному для вимагання використовують спеціальні софти, які мають різні назви – шифрувальники, криптори, локери, криптувальники і так далі. Всі вони працюють за одним принципом – шифрують дані і повідомляють про це спливаючим повідомленням з вимогою грошей за розшифрування. Активність програм криптувальників в Україні за останні 10 місяців має певну динаміку і вийшла на новий рівень. Так, згідно із статистикою антивірусної лабораторії Zilla, частота фіксації пікових атак на ПК користувачів істотно зростає, аж до нових максимальних показників. Регіони поширення. Традиційно найбільша активність такого роду програм спостерігається у регіонах України з високою щільністю населення та великими обласними центрами. Безперечним лідером за статистикою зараження є Київ. 27% від загального числа ПК Активні були криптошифрувальники у кіберпросторі у Львівській 10% та Харківській областях, що займає другу і третю стрічку рейтингу. Регіони з підвищеною активністю такого виду шифрувальних програм. Топ-3 криптошифрувальники України. Серед безліч різних програм, що спеціалізуються на шифруванні інформації, користувачів і наступної вимоги або нагороди за деблокування даних, виділяється кілька особливих активних семестрів шкідливого ПЗ. Це Троян, Win32, семестр шкідливих програм, які можуть потрапити на комп'ютер користувача через файлообмінник або пошту, чим це загрожує користувачеві, тим, що файли шифруються і будуть вимагати гроші. Також Downloader Update Win32, семейство шкідливих програм, які можуть потрапити на комп'ютер користувача за допомогою шкідливих завантажувачів, так само можливе потрапляння на комп'ютери користувачів через зламані сайти, заражені шкідливим кодом. Чим це загрожує? Це загрожує тим, що на комп'ютер користувача файли скачує сам доводер і запускає файл. Найчастіше це локери різних сімейств, спамботи та інші. Також одним із найпопулярніших є доводер CTB Locker Win32. Сімейство шкідливих програм, які не можуть поширитись самі по собі. Ймовірний шлях потрапляння на комп'ютер користувача через файлообмінники або пошту за допомогою шкідливих завантажувачів. Чим загрожує користувачеві? Шифрує файли і вимагає гроші на ГМС біткоін. В останній стрійці, по суті, є одним із новітніх і особливо складних варіантів відомих криптовимагачів. Програма шифрує файли всіх видів, в тому числі і трафік обміну інформації. В основному роботи шкідливого ПЗ закладено принцип шифрування даних на парних ключах, також алгоритм Діффі-Хелмана для криптування на еліптичних кривих. На сьогоднішній момент розшифрування файлів постраждалих користувачів серйозно ускладнене, і остаточної відповіді на дані антивірусної лабораторії поки немає. Що ж потрібно зробити, щоб захистити себе і своє підприємство від атаки програм вимагачів? Згідно останнього звіту IT-індустрії з Інституту технологій критично важливої інформації, 2016 рік став роком програм вимагачів. Тому компанія Cisco представила контрольний список для передбачення атак програм вимагачів. По-перше, організуйте резервне копіювання своїх даних. Для усунення програм вимагачів вам потрібно буде повністю видалити всі дані з комп'ютера, тому для швидкого відновлення після атаки потрібна резервна копія системи. Чим частіше виконується резервне копіювання, тим менше даних буде втрачено. Частота резервного копіювання визначається стратегічним значенням даних та обсягом даних, які організація може втратити без істотних наслідків. По-друге, обновлюйтесь і ще раз обновлюйтесь. Проникнути в мережу програм вимагачам часто допомагають співробітники, що використовують застаріле програмне забезпечення з відомими вразливостями. Такі фактори, як незгоджене встановлення пакетів, виправлених і застарілих програм, ставлять організацію під загрозу. Візьміть зазвичай регулярно обновлювати ПЗ. ПЗ сторонніх виробників, наприклад, таких як Java і Flash, часто використовуються зловмисниками, тому оновлення такого ПЗ безсумнівно допоможе допомогти множенню атак. Інформуйте своїх користувачів про джерела атак. Зазвичай найслабша ланка в системі безпеки – це люди. Попавшись на гачок зловмисників, фішинговий електронний лист або інша схема соціальної інженерії, співробітник може поставити вашу організацію під загрозу. Інформуйте своїх користувачів про сценарій атак з допомогою соціальної інженерії. Зловмисники використовують таку тактику, оскільки користуватися довірою людей набагато простіше, ніж шукати вразливості вашого програмного забезпечення. Слідкуйте за безпекою вашої мережі. Захистіть свою мережу, застосовуючи багаторівневий підхід. Використовуйте такі технології, як міжрівневий екран нового покоління NGFW і система виявлення вторгнень IPS. Багаторівневий захист дозволяє забезпечити безпеку різних ділянок мережі кількома способами.
Ізолюючи окремі бреші, можна ефективно захищати вашу мережу, і ваші дані. Розділіть мережі на сегменти доступу. Сегментація мережі обмежує обсяг ресурсів, до яких шахрай може отримати доступ. При такому підході мережеві активи, ресурси та додатки логічно об'єднуються в слабо взаємопов'язані області, динамічно керуючись доступом до них. Можна запобігти ситуації, коли в результаті однієї атаки страждає вся мережа. Постійно контролюйте мережеву активність. Якщо ви не помічаєте загрози, не зможете захиститися від неї. Наскрізний моніторинг мережі може здаватися дуже складною задачею, але він абсолютно необхідний. Можливість уявити все, що відбувається в мережі, та ЦОД допоможе виявити загрози, що прийшли через периметр і проникли в внутрішню мережу. Передбачайте проникнення на початковому рівні. Іноді ваші користувачі можуть небажано перейти на небезпечні веб-сайти або відкрити електронні повідомлення зі шкідливою рекламою і тим самим пропустити в вашу мережу шкідливе ПЗ. Початкове зараження програмами-вимагачами, звісно, відбувається через вкладення електронної пошти або завантаження шкідливих файлів. Постійно блокуючи шкідливі веб-сайти та масові розсилки вразливих, ви можете захистити свою мережу. Розверніть захист на кінцевих пристроях. Розгортання антивірусного рішення на кінцевих пристроях – це недостатня умова для захисту від програмних вимагачів. Концепція робочих місць принесе на роботу свій пристрій. Стає все більш популярною. Вам потрібно знайти рішення для контролю над ноутбуками, мобільними пристроями та планшетами, які використовуються для підключення до вашої мережі. Рекомендується застосовувати концепцію мінімально необхідних прав. Це означає, що обліковий запис має дійсно лише ті права, які дозволяють користувачеві виконувати службові обов'язки та більше нічого. Хоча ця концепція зазвичай нехтується, вона може істотно захистити роботу користувачів на кінцевих пристроях та їх доступ до мережевих ресурсів. Головне в тому, що шкідливе ПЗ частіше запускається з правами, що відповідно правам поточного користувача. Якщо він має право адміністратора, такі ж права отримує зловмисник. Завжди використовуйте дворівневу аутентифікацію. Хакер може вкрасти паролі, але практично неможливо при цьому використати смартфон співробітника або токен доступу. Аналізувати загрози в режимі реального часу. Щоб завчасно запобігти загрозам, важливо знати ваших ворогів. Аналітика загроз попереджає спеціалістів з безпеки, що їх регіон, галузь і навіть конкретні компанії можуть стати об'єктами атак зловмисників. Це дозволяє їм вижити необхідних заходів. Як же можна отримати аналітику загрози в режимі реального часу? Для цього потрібно весь час бути на поготові і навчатися в організаціях, що спеціалізуються на аналізі загроз. Скажіть ні програмам-вимагачам. Хоча багато компаній платять викуп, щоб повернути контроль над своїми системами, це має бути найнайвищим варіантом дій. Зв'яжіться з керівництвом і не фінансуйте цих злочинців, платячи їм викупи. З кожним роком питання безпеки даних стає дедалі вигоднішим для організацій різних масштабів та галузей. Так і для кожного окремого користувача. Експерти Української міжбанківської асоціації членів платіжних систем ЄМА наголошують на важливості донесення інформації щодо необхідності вживання превентивних заходів та наслідків сплатити викупу хакерам-нападникам, беручи до уваги досвід останніх масових кібератак в Україні та світі, що пов'язані із застосуванням злодіями вірусів-руйнівників і вірусів-вимагачів. Дякую.